Ми часто говоримо про те, яким важким є життя сиріт у дитячих будинках, про те, що за стінами інтернатів їх ніхто не чекає, і що всі ці діти в силу багатьох причин так і залишаться за бортом життя. Сьогоднішня наша героїня – професор, завідуюча кафедри педіатрії факультету післядипломної освіти Вінницького національного університету імені Пирогова, лауреат державної премії в галузі медицини, консультант дитячих реанімаційних відділень Хмельницького, автор 180 наукових робіт Лариса Пипа ламає всі стереотипи стосовно інтернатських дітей. Народилася в Хмельничому селі Писарівка Волочиського району Хмельницької області. Моє дитинство там проходило лише 11 років, оскільки так склалася судьба, що мені прийшлось нести хрест сирітства. Мене виховувала одна мама. Ми з мамою настільки любили одна другу, що я вважаю, що, напевне, душа моя і мами відчувала, що наша зустріч на цій землі така коротка. В 11 років в мене не стало мами, а до того не стало батька, і мене віддали в Оринську школу-інтернат. Але хочу окремо сказати про людину, яка зіграла в моєму житті таку дуже важливу позитивну роль. Коли не стало мами, це було 26 березня, мою маму похоронили. І до мене влітку я залишалася жити в своїй хаті, яку мама побудувала, навіть рік не поживши в цій хаті. І жила з сусідською бабушкою, яка до нас перейшла, і стала теж мені потім рідною. Вона стала для мене такою, що я за неї Богу молюсь і кожен день, як за своїх рідних. Я жила при ній 9 років, приїжджала на канікули до неї з інтернату. Коли моя мама захворіла, вона ще восени вона викопала норму буряків 5 гектарів, а в березні вона захворіла. Коли її положили в лікарню, в неї була хронічна ниркова недостатність, якої про це не знали до цього. Вона рік пролежала в лікарні. І до нас перейшла жити ця сусідська бабушка, в якої, яка жила в племінників, допомагала також їм ростити дітей. Її двоє синів загинули на фронті, вона теж була одинока. І на прохання моїх родичів, щоб вона перейшла до нас, тому що вони вже знали, напевне, що мама з лікарні не вийде, щоб я могла бути при ній. Мама, я бігала до мами, пам'ятаю, що вона лежала таки в нас ПГТ Вітівці, вона там лежала в тій лікарні довго, тому що всі розуміли, що вона, ну, якби на той час хронічна ниркова недостатність, це було приреченість. Я через день бігала до неї, це було 3 кілометри, бігала до неї в лікарню. Коли приходила, хотіла почути хоч якесь слово, щоб переспати нормально і через день знову прибігти, що хоч чуть-чуть мамі легше. Я так це хотіла побачити в мамі, хотіла, щоб вона так сказала, або лікарі. І тому, коли зараз працюючи лікарем, коли бачу дуже важку дитину, я розказую, яка важка дитина, але я так хочу знайти хоч два речення, що оце чуть-чуть воно краще стало, щоб мама могла пережити цю ніч. Тому що я пам'ятаю цілий рік у того ходіння до своєї мами, і як я хотіла це, щоб мені так сказали, навіть щоб мене обманули, не щоб вони мені це сказали. Коли 26-го, через рік практично, моя мама, в березні моя мама лягла в лікарню, в березні моя мама померла. Я коли от згадую про свою маму і кажу, що моє життя було як життя Хариті. Коли померла мама, дощ іде такий, наш чорнозем такий, що на машині везуть мою маму, я сиджу біля неї, і дощ на нас обох льє, виїхали, і пам'ятаю, що ще приїхали на цвинтар, мені дали ялиночку, щоб я посадила, щоб, кажу, доця, щоб ти потім пам'ятала, де твоя мама. Звичайно, дуже вдячна тій бабусі, яка зі мною жила, тому що цей період, от, напевно, в перший день я ще не так зрозуміла, але потім, прийшовши до хати і знаю, що нема мами, ніколи вона сюди не вернеться, для мене було це дуже важко. Але я хочу сказати, що саме в цей період в мене прийшла така, тоді ніхто нас не вчив, тоді от прийшла тверда віра в Бога. І за такої любові до мами я не могла повірити, що от мами просто не стало. Я надіялася, що вона все рівно є. Я почала настільки, прямо в той день повірила в Бога, почала просити, щоб він її взяв в хороше місце, щоб моїй мамі було добре. Я пам'ятаю весь період в інтернаті, потім в інституті, я завжди ввечері знала тільки молитву «Отче наш», я під одіялом її читала і все кажу, прийми Боже за мамину душу. І треба сказати, віра була дуже в мене така сильна. Коли були такі години розпачу, і в дитячі роки, і в юнацькі,
Я знала, що от твердо, мені поможе Бог, мені допоможе Матінка Божа. І воно так траплялось. Бог посилав людей, зустрічі різні з людьми. І так приходила мені від Бога допомога. На відміну від вихідці інтернатів, Лариса Володимирівна з теплом згадує роки, проведені там. Згадує вчителів, які допомогли їй знайти себе у житті. Коли я навчалася в інтернаті, дуже треба сказати, інтернатівський період – це був особливий період. Часом така хибна думка, що в інтернаті попадаються діти-злодії, це діти вредні, це діти такі. От я була єдина дочка в сім'ї, і раптово раз, і я кругла сирота. Я була любима, я була лелеяна, і раз я кругла сирота, я оказуюсь в тому інтернаті. Там таких багато, там не всі діти такі, що сімей, де от важко ростити дітей, здають. Оринська школа-інтернат для мене – це була незвичайна школа. Я кажу, що це був один період з кращих в моєму тоді дитячому юнацькому житті, якщо порівняти, що може бути щось добре, коли немає мами. Крім того, в інтернаті були вчителі, що про них треба сказати. От у нас був такий завуч, я про нього до зараз писала в книжці, про нього, коли було 50-річчя школи, що це був свого роду Макаренко. Він кожна вівторка була п'ятихвилинка. І от це якісь діти були, щось зробили не так за тиждень, якби це кожен класний керівник відчитується. І він на когось свариться, а очі нас люблять. І він був такий, що його самі такий непослушник, не міг його не послухати. Вчителі були на такого високого фаху, що вони майже всі приймали участь в проведенні районних і обласних олімпіад. Школу, з Божою допомогою, закінчила я золотою медаллю і в перший же рік поступила в Вінницький медичний інститут, він тоді називався. Чи то Ларисі таланило на добрих людей, чи то вона сама викликала в оточуючих теплі відчуття, але й в інституті чимало людей допомагали їй. Університетські роки були самі важкими тільки тому, що було матеріально дуже важко. Хоча я ще раз кажу, Бог мені допомагав, що я добре вчилася, і тому в мене була завжди повага від моїх одногрупників, однокурсників. І теж, як от приходить допомога людині від Бога. Я лягаю спати і думаю, вже грудень місяць, в мене тоненький плащик і туфлі, і вже сніг поодинокий падає, вже заморозки. Я з твердою вірою лягаю, що Бог щось зі мною придумає, а де я його візьму? І так воно, напевно, всі знали в групі, що є я така. Ну, двох дітей це дуже торкнулося, видно, або їх матерів, може, всі дома розказали. От серце двох матерів це торкнулося. Один підходить до мене, такий Алюша Перчевський, підходить і каже, от мама дала 200 рублів, щоб ти купила собі пальто. Я розказав, що ти, Ларис, не маєш вдітися, де ж мати помаленьку віддаш. Тоді була стабільна грошова одиниця. Я з другого ж семестру ще влаштувалася працювати санітаркою в лікарні імені Ющенка, бо там за шкідливість на 5 гривень більше платили санітарці. І друга дівчинка підходить, каже, мама дала гроші 100 рублів, щоб ти купила собі чоботи. І ще й поїхали зі мною у Львів, тоді була там товкучка, не було, тоді вже ще був кінець Брежнівської епохи, хто пам'ятає старших, тоді було все пусто в магазинах. І вони поїхали, щоб мене ніхто там ще не обікрав, помогти мені вибрати. Купили мені гарне взуття і гарне пальто, що я потім до 6 курсу в ньому й ходила. Але все-таки це молодість, і тому студентські роки згадуються як самі такі. Це і перше кохання, такі студентські дискотеки, і все. Після другого курсу сталася така дуже важлива подія в моєму житті, важлива і така значна. Я приїхала, була запрошена на весілля в своє село до свого родича, і там познайомилася з своїм чоловіком. Ми дружили 2 роки. Я їздила раз в місяць до своєї бабусі. А він мене весь час чекав, і кажуть його друзі, Ларіса, ти хоч кажи, коли будеш приїжджати, а то, каже, ми товариша втратили. Він кожну суботу і неділю все на перехресті в Вітівцях стоїть, всі вінницькі автобуси зустрічає. Після 4-го курсу ми поженилися, а на державні іспити на 6-му курсі народилась моя перша дівчинка, наша дочка Юля.
знаєте, з народженням Юлі, хочу сказати, хоч я мала доброго чоловіка, якби мої родичі, в мене дуже була хороша свекруха, теж царство її небесне, як мама мені стала. Ну, я не відчувала, все рівно не було тої повноти, що я не сама, поки не з'явилася дочка. І зразу відчуття стало, що я не сама на цій землі, от як, як мама появилася, от відчуття от таке. І Бог дав мені цю мою дочку, таку, напевно, от, по маминих молитвах, вона стала моєю дочкою, подругою, сестричкою моєю. Ми можемо поговорити на різні теми, ми не можемо довго не бачитись, ми хочемо весь час хоч чуть-чуть пообніматися. І так я за це настільки вдячна Богу, дуже, що маю таку дочку. Аж 14 років в мене народився син. Я кажу, між двома дисертаціями я народжувала дітей. Народився син, так вже трошки в такому віці. Старшому його народила, то він зараз ще студент. В Вінницькому медуніверситеті навчається на стоматолога. Дочка народила вже нам двоє внуків, прекрасних дівчаток, Улянка і Соломійка. Вони навчаються вже школярки, навчаються в другому і в третьому класі. І тому я вважаю, що, ну, що моє, я щаслива є. Крім того, я вже сказала, вивчилась на лікаря, працюю, люблю свою роботу. Я працюю в університеті за кафедрою педіатрії факультету післядипломної освіти, який Вінницького медуніверситету, який розміщений в Хмельницьку. Ми багато років дружимо з Ларисою Володимирівною, і це саме світло людина. Знаю, Лариса, як вболіває дійсно за кожну дитинку, бо вона признається мені, вона молиться за них. Люблю свою роботу, дуже хвилююся. Як щось не виходить, хвилююся за важкохворих дітей. І теж вдячна Богу, що я вже працюю 35 років, і серце не стало каміном, збереглося в мені милосердя. Я хочу, щоб, прошу Бога, щоб воно так і було надалі. І тому вважаю себе дуже щасливою людиною. І, звичайно, хрест сирітства і хрест бідності, він дуже важкий. Але якщо ти хочеш в цьому прийняти участь, ти можеш це перемогти. Ти завжди, якщо ти будеш працювати людина, і Бог тобі послав якийсь талант, ти його не закопаєш, а будеш над цим працювати, завжди прийде допомога від Бога, від людей. І я так хочу, щоб люди, які залишились такі скруті, як свій час була я, щоб вони, і не хочу нічим похвалитися, просто хочу сказати, що ми, хто закінчив інтернат, ми не повинні пропасти десь на помийки, ми не повинні думати, що це вже все, що я нікому не нужен, ніколи я не воспряну і моє життя закінчено. Тому що завжди можна вийти з цієї скрутної ситуації, і завжди хай буде всіх надія, і бажаю, щоб так було.